Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Сьогодні школярі складають ЗНО з української мови та літератури. В Дніпропетровській області на участь у незалежному оцінюванні зареєструвалися майже 31 тисяча випускників. Хотіла заспокоїти, щоб півторарічна дівчинка припинила виридувати. Медсестра Кам'янського будинку малюка трусила її до гори дригом. Із запасу до армії. Із Дніпропетровщини до лав Збройних сил України призвали майже півсотні офіцерів запасу. Буде як новенький. У Кам'янському капітально ремонтують центр реабілітації дітей з ураженнями нервової системи. І тепер про ці та інші події більш детально. Сьогодні ЗНО. Школярі складають другий тест, перевіряють знання з української мови та літератури. В Дніпропетровській області на тестування зареєструвалися майже 31 тисяча юнаків та дівчат. Цього року до організації процесу, як ніколи, поставилися уважно. На вході вимірювали температуру, в класах забезпечили дотримання дистанції. Учасники тестування усі були в масках. У тесті з української мови і літератури 58 завдань. На їх виконання учасники мали 3 години. Як усе відбувалося у наступному сюжеті. Перед початком ЗНО біля Дніпровської школи номер 28 людно прийшли перевірити свої знання з української мови та літератури і випускниці школи номер 10 Марія і Таїсія. У кожної однаковий пакет документів – паспорт, оригінал, сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, запрошення, перепустка. Це її запрошення, це моє запрошення. А на додачу – кілька ручок, пляшка з водою, захисна маска та гарний настрій. Готувалися, кажуть, довго, тому мають показати добрий результат. Проходила тести минулого року, потім читала правила з української мови, з літератури. Передаю привіт репетитору. Ми хочемо скласти це ЗНО і вже забути. Серед учнів, які сьогодні складали тести з української мови та літератури, був і Роман. У майбутньому юнак хоче стати політиком, але для цього, каже, ще треба пройти чимало випробувань. І ЗНО з української мови та літератури також важливе. Взагалі я готувався рік. Я сподіваюся, що я все-таки його напишу добре. У пункті проведення тестування, розповідають, зробили усе заздалегідь. Підготували 15 аудиторій, забезпечили дотримання дистанції. На вході усім учасникам вимірювали температуру. В цьому навчальному закладі випускники складають ЗНО регулярно, тому з процесом знайомі. Аби перед початком на вході не шикувалися черги, учні займали місця в аудиторіях протягом години. За 10 хвилин до 11 усі були за партами. Нам завезли всі документи, ми їх в сейфі закрили, а діти приходять вже з 8-ї години, вже тут були часть дітей. Але от зараз ми допускаємо без 15-10, ми допускаємо в пункт тестування. Дітей небагато, повинно бути 225. На столах жодних гаджетів та друкованих матеріалів, лише документи. На проходження тестів з української мови та літератури в учасників ЗНО було 3 години. Результати тестування розмістять на інформаційних сторінках учасників до 25 липня. Для тих, хто не зміг взяти участь в основній сесії, зараз організують додаткову. Вона пройде з 23 липня до 11 серпня. Треба лише до 6 липня подати заяву до регіонального центру оцінювання якості освіти. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 400 протоколів за порушення карантинних обмежень склали фахівці Держпродспоживслужби Дніпропетровської області за минулий тиждень. Інспектували ринки, продовольчі магазини, заклади громадського харчування, салони краси та перукарні. Найбільше порушень зафіксували у Дніпрі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді. Спеціалістами Держпродспоживслужби Дніпропетровської області за минулий тиждень охоплено 1036 об'єктів нагляду. У тому числі виявлено 409 порушень, що складає майже 40% з усіх перевірених об'єктів. Серед перевірених об'єктів 87 з них по місту Дніпро.
Буде комфортно і зручно. У Кам'янському капітально ремонтують приміщення центру ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з ураженням нервової системи. Будівля, де він розташований, не бачила капітального ремонту від дня відкриття. А це було всередині минулого століття. Реконструкція стартувала торік. На сьогодні повністю відремонтували праве крило, зараз тривають роботи в лівому. Як змінюється центр реабілітації для маленьких кам'янчан, бачила Кристина Малікова. Анна Фоміна – керівниця Центру ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Він розташований на базі колишньої дитячої міської лікарні. Жінка розповіде, вона починала свою роботу тут багато років тому санітаркою. Каже, заклад десятиліттями не ремонтувався. Взимку було холодно, темно та незручно як медикам, так і пацієнтам. Тепер радіє, каже, будівля змінюється на очах. Це дуже терапевтично важливо, коли дитина і їх батьки, особливо це стосується дітей з ограніченням, возможностями, то есть дети-инвалиды, да, когда они находятся в условиях соответствующих, то, конечно, и терапия проходит намного быстрее и эффективнее. Ремонт в центрі реабілітації розпочали минулоріч. За півроку повністю капітально відремонтували праве крило приміщення. Замінили проводку, двері та вікна, облаштували нову систему опалення, придбали нові меблі та запустили ліфт, який не працював майже 30 років. Коштом міського бюджету придбали і потрібне для центру медичне обладнання. Відділення немає аналогів в області ні за оснащенням, ні за набором кадрів, які тут працюють. Зручно для мешканців, для добирання, воно в центрі міста, тому має можливість кожен мешканець міста потрапити до цього відділення. Це зручно для батьків та дітей, які проходять тут лікування. Потреба у центрі ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи дуже велика, каже Сергій Зазуля, керівник центру первинної медико-санітарної допомоги, на базі якого розташована реабілітаційна установа. Щороку там приймають понад 1000 маленьких пацієнтів. Тут є можливість им пройти полный курс лечения, причем это дневной стационар. Они здесь не находятся круглосуточно. Их сюда родители приводят, и они целый день принимают лечение, а потом их забирают домой. Тобто вони від сім'ї не відриваються. Безпечні та комфортні умови в лікуванні дітей з органічними ураженнями нервової системи дуже важливі, наголошують медики. Тому зараз ремонтники активно працюють вже в лівому крилі центру реабілітації. Тут планують зробити вхід з навісом і хол, відбудувати зону для прийому пацієнтів, відремонтувати кабінети і впорядкувати прилеглу територію. Цьогоріч на капремонт з міської скарбниці витратять 4 мільйони гривень. Завершити всі роботи планують у вересні. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині пройшов призов до Збройних сил України офіцерів запасу. В ТР-центрі комплектування та соцпідтримки кажуть, це планові заходи. Їх проводять двічі на рік. В області повістки отримали майже півсотні жителів. Після перепідготовки в навчальних центрах їх розподілять по військових частинах. Строк служби – 1,5 роки. В зону операції об'єднаних сил їх не направлятимуть. Владислав – нікопольчанин. Має дві вищі освіти. Навчання закінчив 2 роки тому. Чоловік розповідає, він офіцер запасу. Тому, коли отримав повістку до військкомату, не вагався жодної хвилини. Вирішив виконати свої конституційні права і обов'язки. Також армія зараз – це сфера, яка дуже швидко розвивається, і в ній можна досягти великих висот в плані кар'єри. Вже за кілька місяців служитиме і пані Діана. За першою освітою – жінка-юрист. А нещодавно в університеті залізничного транспорту отримала диплом механіка, паралельно закінчивши військову кафедру. Жінка каже, отримавши повістку про призив офіцерів запасу, одразу погодилася. Після півторарічної служби планує залишитися в армії і підписати контракт. Ми всі звикли, що в погонах тільки чоловіки ходять. Но я считаю, что женщины ничуть не хуже справятся с ситуацией в армии, по крайней мере, если человека подготовить как следует. В територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповідають, призив офіцерів запасу плановий, проходить 2 рази на рік. Повістки отримали громадяни віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки. Склали іспити, мають вищу освіту та не проходили військову службу у ЗСУ. Головна мета призиву – перепідготовка та набуття офіцерами практичних навичок і підвищення рівня укомплектованості Збройних сил України. Термін такої служби складає 18 місяців.
місяців. Перші 3 місяці кандидати на військову службу будуть проходити навчання при вищих військових навчальних закладах, а потім направляються вже у військові частини. Офіцери запасу пройдуть 3-місячне перенавчання в учбових центрах при військових вишах. Вони розташовані в Одесі, Харкові, Львові та Києві. З Дніпропетровщини на службу призвали майже півсотні чоловік. Після перепідготовки їх призначать на вакантні посади у військових частинах. В терцентрі комплектування та соцпідтримки відзначають зону проведення операцій об'єднаних сил, їх не направлятимуть. Христина Малікова, Костянтин Кесер, ОБОД'ЮЗ, телеканал «Відкритий». Псують лави, урни та сміттєбаки, розмальовують пам'ятники, розкрадають люки. У Дніпрі все частіше проявляються факти вандалізму, зазначають у міськраді. Городяни нівичать об'єкти благоустрою та комунальне майно. Найчастіше потерпає від рук варварів сквер на вулиці Калинові. Деталі у наступному сюжеті. Сквер на вулиці Калинові – місце, де відпочивають дніпряни, однак не завжди культурно. Дехто після себе залишає купу сміття. З приводу цього бідкається пані Валентина. Каже, часто гуляє тут з онуком і пильнує, аби він не натрапив на голку від шприца. Ми бігаємо от по травці, там з голубями грає дитина, і дуже часто лежать шприци, і ми дуже цього опасаємося. Щоранку сквер приводять до ладу комунальники. Порівнюють свою працю із Сізіфовою. Скільки б не прибирали, наступного дня все повторюється знов. Нахожу, на території бувають, бросають люди і стаканчики, зустрічаються шприци, тому що люди відпочивають і в ночне час ніхто їх не проконтролює. Навіть не рятують ситуацію сміттєві контейнери. Люди до них просто не доходять, нарікають прибиральники. Спеціально поставили тут 3 контейнери. І недалеко до них дійти і бросити туди банку або ще щось, якийсь мусор. Щоб вони вважали труд людей. Серед іншого, відпочивальники псують лави та нові урни, а пам'ятник, який присвячений жителям житлового масиву Клочко 6, постійно розмальовують. Треба розуміти, що на всі виправлення актів вандалізму щороку витрачаються справді немалі гроші. Я хочу попросити жителів нашого міста ставитися до всього міського майна як до свого, тому що це все належить територіальній громаді міста. І якщо ви щось хочете забрати до себе додому, то вважайте, що ви крадете це у самих себе або ламаєте якісь свої особисті речі. Сквер на вулиці Калинові – тільки один з прикладів, до чого може призвести безвідповідальність кожного з нас. Вікторія Вахрошина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі презентували мапу пунктів прийому вторинної сировини. Наразі в місті їх 15. Сюди містяни можуть здавати матеріали, які підлягають переробці. Зокрема, скляні, пластикові пляшки, одноразовий посуд, папір. Однак послуга цих осередків платна. Тож до кінця 2020 року у Дніпрі планують відкрити 5 безкоштовних муніципальних пунктів. Якщо задумане втілять у життя, Дніпро стане першим містом в Україні, де запрацюють комунальні пункти прийому вторсировини. Суть раздельного сбора мусора – то, что сейчас занимает наши умы. Это отделение материалов, которые подлежат вторичной переработке, от тех, которые не подлежат ей. Хочется, как бы, чтобы и власти, и население обратили на это внимание. Это очень много разгрузит наши мусорные полигоны, если это будет сортировка вторсырья. Соответственно, увеличатся поставки на комбинаты. Ну, это замкнутый цикл. Хотіла заспокоїти. Медсестра Кам'янського будинку Малюка трусила півторарічну дівчинку до гори дригом. Інцидент випадково зафільмував на камеру телефону перехожий. Відео миттєво розповсюдилося мережею та спричинило скандал. Яке покарання понесе працівниця та як себе почуває дитина, дізнавалися наші журналісти. Ось так медсестра намагалася вгамувати півторарічну Тетянку, яка кортіла прокотитися на гойдалці. Випадок стався в Кам'янському будинку Малюка. Як пояснила жінка, у такий спосіб намагалася втихомирити непосидючу дівчинку. Новітню методику виховання зняв на телефонну камеру випадковий перехожий. Це дитячий спеціалізований заклад, який знаходиться в місті Кам'янське, на 70 місць для діточок. Зараз там знаходиться 63 дитини. І ця жіночка, яка такі грубі порушення робила, працювала 4 роки.
І зараз вона відсторонена від роботи, вона звільнена. А сам факт насильства і дій, які вони спричинили, передані в поліцію, в місцеву поліцію. Поліцейські попередньо встановили про те, що напередодні, це 26 червня, на вулиці гуляли дітлахи, з ними перебували дві няньки та одна медична працівниця. І саме ця медична працівниця таким чином намагалась втихомирити дитинку. Вже повідомили старшу будинку, директорку, вона призначила внутрішню перевірку, а повідомили її одна із няньок, яка також перебувала в цей день на прогулянці. Щойно скандальний ролик з'явився в соцмережі, то викликав обурення та жваве обговорення. Телепать ребенка, за которого никто не заступится, конечно, можно. Попробовала бы так схватить дитё в садике, где родители обязательно узнают и голову с плеч снесут. Этот случай без внимания не останется, я вам обещаю. Ведь можно определить, кто это, и наказать. Таких воспитателей под суд. Ребеночек маленький еще. Попалась бы она мне. Я бы просто мимо не прошла. Как так можно? Я только могу себе представить, как они обращаются с детками в группе. Я надеюсь, это не останется безнаказанно. Наразі в Кам'янському будинку малюка проводиться внутрішня перевірка. Усі подробиці події встановлює ювенальна превенція. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Загинув, намагаючись втихомирити стрілка. У Новомосковську 24-річний хлопець отримав смертельне поранення, намагаючись захистити перехожих від чоловіка, що стріляв просто посеред вулиці. Трагічний інцидент стався у неділю біля одного з місцевих магазинів. Постраждалого доправили до районної лікарні за 20 хвилин після поранення. Однак травма була важка, кажуть лікарі. Хлопець втратив багато крові, не допомогло навіть переливання. Поліція затримала підозрюваного, вилучила в нього пістолет та відкрила кримінальне провадження. Стрілку загрожує від 7 до 10 років тюрми. Пацієнт був доставлений зразу вже в вкрай важкому стані, тому що була травмована крупна артерія. Крововтрата була така, що вже ми на операційний стіл його переводили вже після асистолії. Асистолія – це зупинка кровообігу була. Вдалося, як ми кажемо, завести вдалося його і подали його в операційну. Але така була втрата наскільки велика, що організм не справився. Поліція опитала свідка, який був якраз на місці події. Відео він також надав, тому не користується якраз в рамках досудового розслідування. Поліція окрім цього, поліція відпрацьовує цілу територію на наявність відео камер відеоспостереження. Відео буде вилучено та долучено до справи. Окрім цього, ми звертаємося до мешканців Новомосковська, до всіх людей, які могли бути ймовірними свідками даної події. Будь ласка, зверніться до поліції. Туризм на паузі. Через коронавірус українці замість довгоочікуваних відпусток за кордоном змушені залишатись вдома та стежити за анонсом відкриття кордонів. Проте надія є. Вирішили відкрити повітряні брами для українських туристів Америка, Британія, Туреччина, Туніс, Чорногорія. Десь з обмеженнями на кордоні, а десь тільки з тестуванням після прильоту. Тому в таких умовах альтернативою є подорож Україною. Куди поїхати відпочити на карантині, дізнавались наші журналісти. Богдан збирався з друзями до Європи на концерт. Після планував тур різними країнами та через коронавірус змушений був залишитися вдома. Гроші за квитки авіакомпанія йому не повернула, а просто перенесла дату виліту на наступний рік. В цьому році 10-та річниця фестивалю Electronic Family, який проходив в Нідерландах в Донбоші. Ми з хлопцями розстроїлися, там нас було четверо чоловік. Ми якби збиралися завершити тур, починаючи з Австрії, через там Германію, можливо, закінчили в Францію. І кончили б в Нідерландах і обратно потім на машинці поїхали б. Дніпрянка Анастасія також не поїде цьогоріч за кордон. Відпустку в Ісландію та Данію планувала давно, тому засмутилась прерваним мандрам. Каже, навіть якщо до цих країн кордони і відкриють, все одно не полетить. Боїться коронавірусу. Вирішила, відкриватиме для себе по-новому Україну. Один тур забронювала на август. Він буде по Карпатам. Посещення озера Сінівір. Гаверла, ще кілька гор пониже. Затем ми відправимося ще в Черновці. Ще один тур запланірований на кінець сентября. Це екотур. Тобто
с рюкзаками, полностью походная экипировка, там, со всеми такими развлечениями, типа пісні під гітару, походна кухня і тому подобне. Якщо коронавірус за кордоном лякає, мандри батьківщиною – прийнятна альтернатива в умовах карантину. У турагенціях запевняють, відпочинок в Україні залишає не гірші спогади, ніж закордонний. Головне – визначитися з напрямком. Если брать горы, это у нас Сходница, Мукачево, Буковель, где есть прекрасные отели, ориентированные даже на отдых с детками, с аквапарками. Это у нас Одесса, Коблево, Затока. Например, в Коблево вообще настроили много потрясающих новых отелей, которые можно рассмотреть на первой линии, с сервисом хорошим, с номерным фондом свежим. В Одессе вообще все мы ее любим, знаем. Ну и, конечно же, Азовское море, Бердянск, Генічеськ, що у нас там ще є, Кириловка. Тих, кого вітчизняний відпочинок не вабить, туроператори заспокоюють. Виїхати за кордон таки вдасться. Зокрема, туристичний сезон відкрила Чорногорія. Проте туристу потрібно надати негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не пізніше 2 діб до прибуття. Туреччина відкриває кордони для українців з 1 липня. Без самоізоляції та тестування. 7 липня туристи знову зможуть приїздити в Дубай, а з 15-го – на Мальдіви. Однак в аеропорту треба пройти обов'язковий тест на ковід. Поки предварительно. Всі країни масового туризму – Греція, Кіпр, Чорногорія, Хорватія, Іспанія, Італія поки немає, Емірати – тоже ставят вот пока дата 1 июля. Європа ж поки що залишає на замку свою небесну браму і не поспішає відкривати кордони для українців. Усе через зростання в Україні захворюваності на COVID-19. У ЄС визначили критерії, за якими будуть дозволяти в'їзд іноземцям. Зокрема, динаміка захворюваності на коронавірус за останні 14 днів на 40 тисяч жителів має бути нижчою, ніж середній показник по Євросоюзу. Тож планувати закордонний відпочинок поки що небезпечно, наголошують туристичні експерти і прогнозують ріст внутрішнього туризму. Заодно радять дотримуватися простих правил безпеки – маскового режиму, дезінфікувати руки та витримувати соціальну дистанцію. Олександра Філь, Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». До Європи сьогодні і справді зась. України немає в оновленому списку країн, для яких Євросоюз відкриє кордони з 1 липня. Все через високий рівень захворюваності на коронавірусну хворобу. Одним із критеріїв потрапляння в перелік є число випадків зараження за останні 14 днів на 100 тисяч населення. Середній показник по ЄС – 16 активних хворих на 100 тисяч людей. По нашій країні цей показник перевищує європейський утричі. По показниках, які встановлюються на території Європейського Союзу, вони встановлюють кількість активних хворих на рівні 16 і менше. Це ті країни, які знаходяться в зеленій зоні і можуть спокійно подорожувати до країн Європейського Союзу. Якщо ми говоримо про Україну, то на сьогоднішній день у нас показник цей складає вже 57 на 100 тисяч населення активних хворих. Поки ж мандрівники сидять вдома, практично не працюють і турфірми. Коронакриза завдала серйозного удару по туристичному бізнесу. І Україна не виняток, кажуть експерти. 2/3 компаній сьогодні зазнають масштабних збитків, а деякі туристичні фірми взагалі опинилися на межі банкрутства. Очень многие турфирмы вынуждены были закрыть офисы и отказаться, потому что содержать офис в этих условиях – большое удовольствие. И, наверное, потери составили, я думаю, 80%. На данный момент сейчас, я не знаю, наверное, даже очень многие просто в ноль. Такою була остання інформація випуску. Дякую за увагу. Залишайтеся з відкритим і на все добре.